продовжуємо інформувати вас про останні події міста та області. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. В приватному секторі Заводського району триває видача персональних сміттєвих контейнерів. Адміністрація вважає такий захід необхідним для підтримання належного санітарного стану на вулицях. Дехто з місцевих жителів іншої думки. Новими контейнерами приватний сектор планують забезпечити в квадраті від 1 до 6 Слобідської, між Пограничною та Чкалова. Їх видають безкоштовно. По приватному сектору. Ось там, де в нас зараз знаходяться контейнери, які контейнерні майданчики, на яких немає ЖЕКів і немає підприємств, які будуть їх обслуговувати. Значить, там потроху ці контейнери будуть прибиратися. Персональний пластиковий контейнер об'ємом 120 літрів має зберігатись у дворі приватного будинку. Раз на тиждень його необхідно виставляти перед будинком, щоб працівники комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» перевантажили в міст в сміттєвоз. І важкий, і незручно, і прийде зима, його не потягнеш. Хіба це потягнеш? Ну де це? Це ж не то, що в нас таке, ну і вулиці позамітає, ви добре хлопці знаєте, що воно буде. Незручно, нам зручно, щоб стояли контейнери. І ми всі проти, уся вулиця проти, повірте, хлопці. Розумієте, він на колесах, скажімо, так, але давайте будемо дивитися. Все ж таки це пілотний проект триває поки що. Ми впроваджуємо, будуть якісь корективи внесені, я так вважаю, але будемо завжди йти на зустріч людям, яким тяжко. Час покаже, скажімо так. В Європі так вивозять сміття вже не перший десяток років, стверджують в адміністрації Заводського району. Самі контейнери закуплені за кошти міста, але не всі жителі приватного сектору взяли собі бак. Ні, ми не брали контейнер, тому що це незручно. Я не розумію взагалі, навіщо ця акція була зроблена. Як вони написали, з 10 до 2 в суботу вони будуть забирати. Ця машина буде їхати з того боку, доїде вона сюди порожня чи не доїде, невідомо. Скільки це очікувати? Це півсуботи треба вартувати ці контейнери. Наразі використовується сміттєвоз заднього завантаження. В цілому цього достатньо. Це там же сміття прибиралося тільки великими контейнерами. Великі контейнери будуть прибрані, щоб не було звалищ, я повторююсь. І людина буде. Противляться ті, хто не хоче сплачувати за вивіз сміття. Тому що той, хто не платить за сміття, той не отримує контейнер. Тому що ми видаємо їх безкоштовно тим людям, які укладають договори. А зараз пілотний проект передбачає безоплатну роздачу цих контейнерів. Як тільки пілотний проект буде завершений, то я вважаю, що ті, хто не бажає отримати ці контейнери, або ті, хто відмовився від їх отримання, вони муситимуть купувати ці контейнери самостійно. Тому що наразі за викидання сміття без пакетів, точніше без контейнерів, без якихось ємностей, передбачені адміністративні санкції. Всі магазини або бізнес, який знаходиться на прилеглій території, матимуть свій контейнер. Він буде закриватися і належати тільки безпосередньо цьому бізнесменові, відповідно до прямого договору між підприємцем та Миколаївкомунтрансом. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В селі Лупарево під Миколаєвом розбився мотоцикліст. 27-річний місцевий житель їхав на мотоциклі «Ява». На перехресті чоловік не впорався з керуванням. Виїхав за межі проїжджої частини і впав на території сільського стадіону. Під час аварії отримав травму хребта, через що не зміг самостійно піднятись. Чоловік пролежав на стадіоні всю ніч, знайшли його тільки вранці. Госпіталізували його до Жовтневої центральної районної лікарні. Зараз пацієнт переведений в іншу лікарню. Його стан здоров'я залишається, як і раніше, тяжкий і нестабільний. Отримує всю необхідну медичну допомогу. Медики борються за його здоров'я. На цьому ми завершуємо. Творча команда «Нового дня» вже підготувала для вас детальну інструкцію з користування електронним ресурсом Пенсійного фонду України. І вже за декілька хвилин гості зі студії розкаже та на практиці покаже, як замовити цікаву вам довідку.